квест «Гра на швидкість, на розум, на спостережливість». За відведені 2 години учасники за допомогою мапи мають знайти 16 локацій. На кожній відшукати заховані конверти з теоретичними завданнями і правильно відповісти на них волонтерам. Запитання зі сфери енергетики. Скільки промислових сонячних електростанцій знаходиться на території Хмельницької області? Ще скільки вітрових турбін щогодини встановлюються в світі? От в такому плані. Минулого разу сформували досить складні питання і відповіли досить добре, справились. Ми були дуже здивовані, тому що питання були досить складні навіть для дорослих. Але цього разу ми зробили ще складніші запитання. Учасникам з 8-ї команди питання надто складними не видаються, каже капітан Євген Довганюк. Ну, такі собі. Більше виграє інтуїція, ніж розум. Ну, деякі питання були доволі складні, але більшість з них такі, як недитячий розум. Студент Хмельницького національного університету, який зголосився безоплатно допомогти провести квест, каже, питання доступні. Ні, це все вивчається в шкільній програмі цих квестів. Серед відповідей є, може бути кілька правильних відповідей, може бути всі правильні відповіді. За правильну відповідь отримують 3 бали. Яка ви команда, хлопці? 8. Із питаннями 8-ма команда упоралася швидко, а от знайти свій конверт із завданнями самостійно не змогла. Команда на кожній із 16 локацій має віднайти за допомогою мапи конверт. Це має статися протягом 5 хвилин. Коли ж команда не встигає вкластися у час, волонтери можуть підказати, проте просять за це виконати деякі завдання. Обігти одне коло по майданчику, або можна ще зробити, хлопці роблять 15 віджимань, а дівчата 20 разів присідають. Ну, гімн України, патріотичне виховання. 8-ма команда в обмін на підказку співає державний гімн України. Ще мерла України і слава. Квест – це цікаво, це швидко, це нестандартно. В школах вони звикли сидіти і слухати урок чи презентацію, а тут вони і фізично розвиваються, бігають і ведуть здоровий спосіб життя, і заодно шукають відповіді на складні питання енергоефективності. Перемогла ж в енергетичному квесті команда номер 7 – це учні 27-ї та 8-ї шкіл. Команда номер 8 посіла 2-е місце в її складі школярі 9-ї НВК та 12-ї школи. На 3-му місці – 10-та команда, яка складалася з учнів НВО номер 28 та НВК номер 4. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».